Віддали життя за незалежність України. Буковинці прощаються з відважними героями, які загинули у запеклій боротьбі проти російських окупантів. І старшим солдатом Валентином Вадімовим попрощались в Кострижівці. Солдату Андрію Ткачуку останню шану віддали у Сторжинці. І солдатом Богданом Коханюком попрощалися на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Солдатові Валерію Борцю останню шану віддали у Новодністровську. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам.